Минулого року нас, Україну і українців, спіткала страшна хвороба COVID-19. Церква регулярно молилася милосердному Богу, що Господь допоміг. І ось науковці розробили вакцину, яка може рятувати нам життя. Я вакцинувався і вас закликаю до того, бо загальна вакцинація позбавить нас від тої страшної хвороби. Коронавірус COVID-19 забирає не тільки людські життя, він забирає і робочі місця, і руйнує бізнес. Тому єдиний шлях, як подолати цю проблему – вакцинуватись. Так ми відновимо і робочі місця, і відновимо бізнес. Тому я вакцинуюсь. Вакцинований – значить захищений. Ми користуємося благами науки кожного дня. Вакцина від COVID-19 – це також результат науки, праці найкращих науковців світу. Я довіряю лікарям, дбаю про своє здоров'я. Саме тому і вакцинувався від COVID-19. Вакцинований – значить захищений.